Реклюзду. Реклюзд, що з'їбало. Рут потім буде на стрімах горіти, так, з цього оборону. Клятий рандом, клятий Бен Броуд, клятий Хардстоун. Сиділи, балакали, сіли, заплакали. Поїзду до нахіпа з дитинства. О, привіт, я тебе знаю. Хай всі бачать, який я лох, не вирізай. Даніель. Вітаю всіх, з вами Барскар. Сьогодні разом зі мною панове Денчі та Рут. Панове. Сьогодні ми розберемо датамайн. Взагалі патч, який вийшов кілька днів тому, патч 24.24. Що він нам приніс взагалі? Що там нам прилетіло? І що у нас взагалі нового по інфі з'явилося по тому контенту, який вийде в снапі вже трошки пізніше. Перед тим, як почнемо, пропоную всім бажаючим, хто ще чомусь цього не зробив, долучатися до MCU спільноти. Підписуйтесь на цей YouTube каналчик, де виходять відео MCU-шників. Заходьте, долучайтесь до нашого телеграм-форуму, телеграм-каналу і до Діскорду. І так само я закріплюю пана Руда Twitch, він там стрімить, снап і не тільки снап, заходьте. І закріплюю свій YouTube канал, і свій Twitch теж залітайте. Так, і ми починаємо з ОТА, з тієї, які принес цей патч. У нас тут три карти. Перша — це Омега Ред. Омега Ред був трошки змінений. Раніше, якщо у вас було на 10 більше сили в цій локації, він додавав плюс 4 сили до інших локацій. Зараз же він, якщо ви виграєте тут, тобто без умови додаткових цих 10 сили, дає плюс 3 сили іншим локаціям. Насправді, моя особиста думка, що це трошки навіть краще. Чому? Тому що 10 сили бувало іноді проблемно діставати. Плюс 3. Але, знаєте, мені здається, от Омега Ред грав більше на тому, що коли туди влітає там підсилення саме до онгоїнгів, чи коли він йде на локацію, яка підсилює онгоїнгів по двоє, то він якраз грав на тому, що ти ту локацію максимально втоплюєш, похер на скільки сили, ти там міг почне, я не знаю, на 50 сили давати, суперник її просто забиває на цю локацію, от, а ти інші там підсилюєш на плюс 8, на плюс 12. Мені здається, все ж таки покращення на краще. Я не впевнений, що я все одно буду грати Омега Редом, який до цього, в принципі, не грав. Але оця умова, що треба плюс 10 сили, це непогано. Що ви думаєте? Ну дивись, це як Міс Марвел, але без цієї додаткової умови. Типу, ми вам дві сили зрізали, але вам не треба заморочуватися з картами, які ви будете класти в іншій локації. Тому... Але, Денчі, я тут одразу доповню. Міс Марвел ти по центру ставиш, в ідеалі, а його ставиш куди завгодно. Розумієш, про що я? Ні, я розумію. Типу, коли там будуть усілякі онслот цитаделі. Ну, я кейсу, да, якраз про взагалі... слота, про онслот цитадель, що з ними він іще краще працює, що ви. Ну, як і до цього. Я вже бачив, що його намагаються кудись сунути, так що я думаю, що йому місце знайде. Він під забу лягає добре, в якійсь контролі. Чого би ні? Ну окей, пане Руде, ви що думаєте? Ну це повна імба, по-перше. В порівнянні з тим, що було до того, це ахуєнний баф, це супер класний баф. Карта нарешті ожила, тепер її можна грати нормально, а не так, як до того, тому що до того треба було 10 сили, треба було мати більше. І то для того, щоб отримати 8 інших локах. Тобто, ну це була повна хуйня, як на мене. А от зараз все, що йому треба, це просто вигравати локацію. І це можна врахувати 4-11 за це, і його зараз зразу вже кладуть в Міс Марвел, тобто його можна класти в Трибунала, його можна класти, по суті, будь-де, можна і в закриті локації його класти, тобто, як це називається? Взяли на радар. Архетип. Як архетип називається, який закриває локації? Ну, локдаун. Локдаун, от, в локдауні, локдаун зараз трошки мертвий. Його чудово можна класти після шторми, класти його, кидати його на четвертий хід, потім кидати Дума на останній хід. І ти мало того, що ти будеш мати вже виграну локацію, яка в локдауні, так ти ще будеш з неї мати
на 3 сили на іншій локації. Тобто, ну, це просто дуже сильно. 4-11 можна його рахувати, і це дуже сильно, як на мене. Ну, він більш гнучкий замість Марвел. Так, да, його можна будь-де класти, і його навіть з тою самою Міс Марвел можна класти. Ти кладеш на ну, ті самі локдауни, дуже класно буде грати, як на мене. Окей, йдемо далі. Міст. Ну, тут взагалі досить суперечлива зміна, бо просто там його повернули назад, але абілку зрізали. Тепер вартість на один менше буде тривати не всю гру, а як у Моралеза, тільки на один хід. Це якось максимально тупо. Ні, ну, досі можна крутити через там фалканів якихось, бо баунсити все туди-назад, але те, що не можна... Я не знаю, СД в якийсь момент, вони такі, ми йдемо по бігам, ми от будемо робити мету бігів, і потім в якийсь момент вони такі повертаються. Ми не хочемо більше мети бігів, ми хочемо якісь комбо, але їм ми палки в колеса теж будемо вставляти. Я не знаю, це досить дивно. І в коментарях Гліна, що вони самі не знають до кінця, це баф чи нерв. Це, ну, так, це якось сумно. Я хочу зразу, обговорюючи цей нерв, передати привіт Реклюзду. Реклюзд, що з'їбалом, так би мовити. Того, що нарешті по... ну, не нарешті, я не фанат баунсів, я не люблю, коли грають баунси, я не люблю цю хуйню, коли вони постійно собі руку повертають туди-сюди. Біст робив дуже сильну, дуже сильно, навіть він був трійкою 3-4, він все одно робив дуже сильний мув, коли він забирав карти в руку і робив ті самі однички нуліками, якому ти потім мавку міг грати. Ти міг якось їх там знову бафати цього Бішопа і так далі, Анджелу і оці всі комби. І вони дуже вбивають насправді оцей спочатку Анджелу, потім Кітті, чи навпаки спочатку Кітті, потім Анджелу. Потім знов біста щось переробили. Ну, вони не хочуть, щоб була ось ця хуйня, щоб постійно повертати в руку. І вони, я так розумію, вони ж не роблять це просто на даний момент. Вони знають, що в майбутньому щось буде цей. І, мабуть, вони ж там є якісь тестери, там одна людина, яка страждає в цьому бета-тесті. Я дивився вакансії. Пробуєте. Пробую тут все гамно грати проти ботів, а боти тобі кидають на останній хід, блядь, циклопа. Ой, не циклопа, а цього колоса кидають тобі на останній хід, і, блядь, сидиш, берешся за голову. Ну, і мені здається, що це правильний нерв, але зараз він просто добиває оцей архетип баунс. Просто добиває. І він не те, щоб зараз був потрібний. Чого його не випустити в момент, коли баунс знову заграє, щоб якось так відшліфувати баланс, не знаю. Ну таке, може бути. Я не граю на цьому, я радий. Ну, баунс це цікавий архетип. Так, він змушує петіти в цих розрахунках локації, але це цікавий архетип. І коли виходить, ну, тільки виходили анонси, я оце думав про те, щоб там супер з гіганткою якось мутитись. Типу, ти на третій хід забираєш одинички з біста, потім кидаєш гігантку, під гіганткою ховаєш монку і там ще щось, і на останній хід закидуєш здешевлені карти під біста, докидуєш там ще якихось одиничок, ну, типу, навалити статів по максимуму. І тут вони просто такі, СД приходять і такі, ні, це так працювати не буде. Проснись. Правильно, до речі, правильно. Тому що я не думав, насправді, про те, що ти казав. Дійсно, під супергігантку можна заховати мавпу, а з біста вже мати ті ноліки, 2-3 ноліки в руці, це все висрати на останній хід, і в тебе ініціатива, ну, або навпаки, тебе немає ініціативи, щоб не попасти під Шанг-Чі чи під Шадов Кінга. Ну, таке. Мені ну, нормально, гарно, класно. Що я можу сказати? Біст, шкода біста, шкода пацана. Якби це було 2-2, але зі старою білкою це було б прекрасно, звісно. Але враховуючи зміни в білці, не знаю, мені здається, що 2-2 це, звісно, дурня. От.
мало що можу сказати, тому що хлопці вже все обживали. Єдине, що ну, мені шкода. Я скажу так, мені шкода. Що так от. Хоча я не фанат баунсу, але все одно шкода. Так. Наступна карта — це Скілікер'єр. І що був гамном, що став ще більшим гамном. Я не розумію, для чого ця абілка в грі. Що тобі дає те, що в тебе в руці? Локі? Ну, ти... Типу, як це працює? Через Блейда, в сенсі Локі, граєш з Блейдом і Скелікеріором, що не грав? Граєш Сіф, а потім Локі, якось так? Ні-ні-ні, але... з Блейдом. Ну, Блейд, ні, а потім за цим, Локі. Як його? Ай, забув, похуй. Похуй. Повна хуйня, 0 з 10, не знаю, мені не подобається, на Локі і так ніхто не грає. Якщо хтось грає на Локі, то це тільки для того, щоб вирівняти тобі до 50% вінрейт, того, що йому зайдуть всі карти. Якщо ти бачиш Локі, то знаєш, що це буде перший хід Кінжет, другий хід Забу, третій хід, ну і так далі, коротше. Це, ну, таке. Ну, дивись, ти кладеш Локі, на якого, ну, в цілому не розраховуєш, але ну, нехай ти кладеш Локі. От зараз я взагалі скажу таке, за що мене там закидають в коментарях лаптями. Ставимо дізлайк цьому відео. І ти, дивись, і ти даєш на четвертий хід Сіф і Блейда. Сіф розкриває Хелікер'єр, Блейд прибирає зайву карту, щоб ти добрав. Ти добираєш, або у тебе вже в руці Локі, ти на п'ятий кладеш Локі. І на шостий крутишся. Ти в це віриш, так? Дивись на його очі щирі, він дійсно в це вірить. Добре, якщо так, навіть якщо ти не граєш Локі, ти граєш Квінджета, допустим, так? Потім скидуєш цю карту 6-10, отримуєш повну руку Колоса, блядь, Квейку, всяку хуйню непотріб, ти на це дивишся і думаєш, блядь, на що я снапав, так? Ну, типа, я не бачу, ну, в рандомі, знову ж таки, ми повертаємося до теми рандому і СД, нахуя цей рандом, кому він потрібен, для відосиків, ну, типа, добре, робіть свої відосики в мертвій грі, блядь, через пів року, удачі, блядь. Ну, таке. Окей, я думаю, що ми і так багато часу витратили на цю ОТІ. Я єдине, що вас запитаю, так загально ваше враження від ОТІ і взагалі, от, як вам такі ОТІ загалом, якщо ще такі будуть подібні? Чи це переробка гівна? Ні, Омега Ред нарешті грає. Ну, типу, нарешті зробили нормально. Біст я не граю, але я радий, тому що я не люблю грати проти баунсу, а Хелікер'єр просто ніщо ні з чим. Типу, ну таке. Тобто 50 на 50. Ну. Микит, згадуючи патч, в якому були правки чисто по тексту карт, які нічого не змінювали, і нерв павука, типу, цей патч краще. Але в цілому, коли в патчі, ну, так багато змін, і, ну, цікава з них тільки одна, я не знаю. Ну да, згодом. Ні, ну, добре, нехай буде. Бо... Ну, скажімо так, може на ОТА більше завезуть, не знаю. Оміга Ред це вже непогано, да, як мінімум. Біста, звісно, шкода, а на Хелікер'єр, взагалі, як би не помітив. А потім десь посеред сезону вилізе цей, або під кінець сезону вилізе Локі Діскарт, ви такі будете, да. Потім згадаєш Руду. Да, знаменитий Локі Діскарт. І далі ми йдемо вже більше по датамайнам, взагалі по нахрюкам, по підвозам нового контентічу. І починаємо взагалі з загальних вражень. Як вам цей батл пасик на квітень виходить, да, це буде? На квітень? Так, виходить квітень. Так, виходить на квітень. Як вам візуально, трошки буквально? Коментарі, вражень. Ну, мені сподобались ці, як вони, сорочки прикольні в цілому, ну такі, непогані, краще, ніж деяких було, особливо там є, як же то, Midnight Suns обкладинка, сорочка ззаді, ну, прикольно буде для тих, хто збирає Midnight Suns. Це я. Барон Земо, як на мене,
Хіба по, ну, по зовнішньому? Так є. Такі якісь дитпу, типу, ну, особливо на варіанті, що дають за Battle Pass. А по його абілці ми пізніше почнемо, ну я не хочу, добре, не буду спойлерити. Так, ми по абілці ще розберемо. Taskmaster, я вам знаю, доволі прикольні варіанти. Мені подобається. Тобто, ну, Abomination такий брутальний, Taskmaster такий кольоровий і гарно намальований. Мені подобається. Я от скажу загалом, мені варіанти подобаються. І я тут трошки з Рудом не погоджуюсь в тому плані, що, ну, для мене Барон Зему прикольний персонаж. Я насправді радий, що його нарешті додають в гру. Ми зараз ще окремо зачепимо його абілку, все таке. Але от що такий персонаж з'явиться, мені подобається. І перший варіант його класичний. Це його, ну, фактично є класичний вигляд. Оцей за 50 рівень Battle Pass дійсно чимось от одразу сходу нагадує Дедпула. Але загалом варіанти непогані. Я мені насправді якось рішив, що нарешті цей персонаж з'явиться в грі, і навіть сорочку під нього окремо завезти. Це прикольно. Але так, зараз глянемо взагалі, що це за карта. І Денчо, що ти, як тобі? Персонаж цікавий. По варіантам Battle Pass Абоба хіп є, Taskmaster скоро буде. Якщо Барон Зима теж десь скинуть, то, ну, типу, то можна брати. По варіантам він не треба. Ні, ну, я про Battle Pass. В плані варіантів, косметики, цього всього. Так-то, як людина, яка юзає одну сорочку і варіанти хіпа, то, ну, по косметики мені більше по валютки, по новій картонки. Картонка теж досить цікава. Це ми далі зачепимо зі своїми плюсами і мінусами. Але, ну, в цілому непогано. От правда, я тільки не зрозумів з сорочками. Там був датамайн на сорочку Midnight Sun, але, ну, це ж не це тема цього Battle Pass, і я так розумію, що це буде якийсь окремий купуй бандл. Я підозрюю, Денчо, що в мене зараз впливає в голові. У нас же буде, скоріш за все, повинен принаймні бути колись, альбом Midnight Suns. Я думаю, під це можуть бандл викатити на Midnight Suns сорочку, як варіант. Сорочка плюс ресурси, можливо, от, поскамити чисто барскрів на те, щоб вони свої останні держслужбовські гроші віддавали за бандл. Короче, отак. Це мені теж здається, що це більше історія бандлу, ніж Battle Pass. Окей, йдемо далі. А далі у нас нові карти, які, ну, якби вписуються в потенційно в квітневий сезон. Як це? Thunderbolts, якщо не помиляюсь. Це команда Громовер. І це фільм, да, Громоверсія. Це фільм, який вийде колись там через півроку, чи може і пізніше, а може і якраз і в квітні. Я не слідкую, але це ж якраз оцей склад команди, це ті карти, які нам зараз підвезли, які ми зараз будемо дивитись. Єдиний, Валентіна, це ж, напевно, та панянка, яка з'являлась в кінці. Так, яка збирає їх. В кінці Чорної вдови. От. І якраз вони ідеально вписуються, я так розумію, під те, щоб дропатись в тому місяці за токени в шопі і за спотлайт. Але давайте по черзі. Перше у нас йде Барон Зему. Додай лоу-кост картку з деки свого опонента на свою сторону. При цьому 4-6. Ну, не знаю, для мене виглядає з одного боку цікаво. По-перше, давайте так, 4-6 це вже непогано. 4-6 це вже непогано. А підзабу? Що? А, підзабу, так, підзабу це окремо. Це от завжди так, 4-6 це вже непогано, і плюс ще є підзабу. Це вже непогано, це вже цікаво. Єдине, що мені не подобається, це от рандом, якби оцей от, що ти там дістанеш. І що це буде, на що воно тобі на цій локації, а якщо це буде ще якась дурня, типу Zero, чи ще чогось такого, ну, не знаю. Для мене от якраз мене лякає трошки оцей от рандом, і через це мені картка трошки, ну, суперечно від неї враження. Не знаю, пане Денчі, пан Рут, як вам, що ви думаєте? Ну, дивіться, я можу почати, якщо так. Повна хуйня. Повна хуйня, а білка повна залупа. Чому? Я зразу скажу. Ти, що тобі треба з колоди опонента? Ти робиш її меншою.
ти даєш, показуєш йому, опоненту, що ти забрав в нього з руки вже цю карту, він може на неї не розраховувати. Ти робиш її меншою, тобто даєш шанс витягнути більш потрібні карти, ніж це єбуча одиничка 1-3, ніж це єбучий 0 і так далі. Це повна хуйня, яка не буде грати ніяк. Ну як воно, ну для чого воно тобі? Витягнути худа? Витягнути, як Микита каже, Зеро, витягнути Антмена. Ну, які зараз одинички? Ну, добре, не одинички, а карти, які мають... Ну, я знаю одиничку, яку б ти точно хотів витягнути, це Говард Качка. Так, ну, що зараз, якщо зараз зайти на мета Marvel Snap Pro, зайти, допустимо, які зараз одинички найпопулярніші? Дедпул, Forge Nova, Zero, Ebony. Ну, що тобі з цього треба? Форжа? Ну, добре, форжа. Маджануйте обличчя людини, яка витягнула Дедпула собі. Дедпула, нахуя тобі Дедпула? Добре, якщо ти витягуєш форжа на четвертий хід, допустим, тобто ти всього маєш 4-7 за цю карту і забуваєш 2 місця в локації. Для чого воно, я не розумію. Може в якомусь дестрої заграє, але нахера тобі 4-6 оцей дестрой, якщо ти на четвертий хід граєш Дедпула і Венома, який Дедпул там вже 3 чи там 4, і граєш Венома, який його їсть. Що ти на четвертий хід, на п'ятий хід, для чого він тобі, якщо на п'ятий хід ти граєш, знову ж таки, якусь іншу карту. Ну, мені здається, я не розумію чого, але раніше, до цього сезону, як і зараз, були гарні карти в ВВП, що ти їх купуєш, апаєш сотку, так як Бен казав перед останньому відосі про Battle Pass, що купуй цю хуйню, тоді ти будеш вигравати. Якщо ти не купуєш, то ти, блядь, страждаєш і потієш. А зараз вийшла ось ця чорний лебідь, який я ні разу ще його не бачив за 2 дні, і сподіваюся, що і не побачу, і я думаю, що не побачу. Так, про нього потім... поки циць. Виходить цей барон Земо, який, в яку він, ну, куди він полізе, я не розумію. Disrupt, Good Cards, уже два архетипи. Ну, мені здається, перед тим, як Денчі почне, я б скажу ще, що мені не подобається. Якби там рандом кост був, тобто, щоб це не було зациклення, що це найменший кост з колоди суперника, то це було ще цікаво. Типу, да, це той же рандом, але хоча б у тебе є шанс витягнути щось, типу, таке хороше, нахрючне, велике, і забрати там солоку, або там, ну, якось нормально взяти на ній сили, або отримати якийсь ефект цікавий. Тобто, це було б ще непогано, але враховуючи, що це lowest cost card, ну, мені здається, да, що це якось... Ну, ви імагінуєте, як будете грати цю штуку, і буде локація, яка дає тобі камінчики в руку, і ти граєш, ну, маєш 5 камінчиків в руці, ця хуйня поки дотягне камінчики. Потім буде локація, яка ти, коли ставиш карту, дає 3 камінчика. Тобто, ну, блін, я не знаю, навіщо тобі ця карта, я не знаю. Ну, щоб брати БП заради неї, я не вірю в це. Ну, мені не подобається. Пане Денчо, що ви думаєте? Ну, дивись. Є архетип Good Cards, який просто бере карти, які працюють. І вони працюють на перемогу. Ідемо далі. Одинички. Ти так зациклився на одиничках і на сабтераніях, які тобі, напевно, в кожній грі падають, да, що ти в них прям так сильно віриш. Часто, дуже часто. Ну, не знаю, мені не так часто випадають сабтеранії, і типу, ну, випало, то й випало, окей, пішли далі. От у мене, ну, зараз я дивився цей мету на Антапті, і там зараз в топі виліз... вилізла Сара Контроль і виліз якийсь новий серфер на Тора, де, ну, я не знаю, у мене зазвичай, коли я катаю на серфері, у мене майже всі двіечки, одинички лотаються ледь не зі старту, і типу двійки в серфері, які забафують тобі топ-дек, колоду, це сильно. Витягнути взагалі якусь трійку того ж там Тора. Ну, окей, витяг Броду, засрався від деку субно. Витягнув. Ну, я не знаю. Squirrel, ну, типу... Girl витягнув. Ну, їх немає. Ну, типу, ви кажете про карти, яких на даний момент немає. Ну, дивись, Дачі, ти зараз говориш просто в гарному випадку, а я говорю в поганому. Якщо в нейтральному брати 50/50, то якщо ти витягнеш гарну карту, в тебе є трошки більший шанс виграти. Якщо погано,
тебе менший шанс виграти, можна так сказати. Але в цілому, що ж ти робиш? Добре, я подумав трошки, можна кинути цю карту в колоду Молда, в колоду з цією, з Black Widow. Дисрапт якийсь, з Довою, з Йонду, з Молдом. Максимусом. Ти знищуєш просто... Я сказав, напевно, суперечливо, і треба дивитися вже по факту. Єдине, що я прошу, давайте спробуємо якісь оцінки поставити кожен. Я б, напевно, поставив 6, може, да, 6, окей, хай буде 6, хай моє слово таким залишиться, не буду, це знаєте, я зараз. Я ставлю 4, окей, пане Дейч. Ну, нехай буде 7,5. Ого, ну добре. Я впевнений, що Рут потім буде на стрімах горіти так з цього барона. Добре. І казати, що він його маму в кіно веде. Окей, перейдемо до наступної карти. Пане Рут, хочете представити? Може. Червоний Халк, 6-10. Коли твій опонент закінчує хід з невитраченою енергією, плюс 4 сили, якщо в руці або в грі. Тобто, це той самий Халк під Ево. Але, ну, це відвідок навіть контра еволюціонеру, який постійно одну мани має, ну, не одну, має енергію залишати, щоб його карти отримали профіт, а отримаєш профіт ти з цього. І мені здається, що це дуже гарна карта, що вона буде грати. Ну, порахуйте, за гру скільки разів, ну, мінімум, думаю, 2 рази опонент залишає якусь ману. Ну, мінімум, навіть якщо він не грає на Ево. Якщо на Ево, то він, по суті, кожен хід має залишати. Ну, так, ну, да, один це майже в кожній грі, у кожного, майже це 90%. Карта 6-14 або 6-18 майже кожну гру. Ну, да. Це сильніше, ніж всі шістірки, які є. Ну, я просто не певний, бо Гіганто має умову, Агата ми виключаємо, що має більше сили, ніж ці карти. Я не пам'ятаю, ну, Дестроєр 6-16, так? Але, ну, він знищує, по суті, все, для нього треба або Кусму, або Армор, або Зеро і так далі. А тут, типу, все, що тобі треба, це мати його в руці. Знайти карту. Ну, мати його в руці, але це ж сильно, це 6-14 майже завжди, от майже завжди. Навіть якщо ти кинеш... Мені так подобається твоя... Барон Зем? Ні, я не вірю, що він буде щось нормальне робити. Він буде робити фігню. Бред Ханто, я вірю, що він буде зі старту в руці чекати. Тому що в нього рандомна абілка. Добре, не зі старту в руці. Ти можеш грати того самого, ну не знаю, еволюціонера, класти замість Халка, звичайного зеленого, класти червоного Халка. І ти навіть виграєш, може, і більше. В плані, тому що буде самий хід через магіку, і опонент точно 2-3 рази скіпне одну ману. Ну, я просто дивлюся, як Барон Зему витягує рандомну карту. Карту, яку тобі не потрібно. Якщо потрібно, класно, але воно може сильно не вплинути. А Халк — це 4-4-4-6-22, якщо 3 скіпнув. Плюс, ну, коротше, мені здається, що воно трошки сильніше, ніж Халк звичайний. Але важкіше, бо опонент... Треба, щоб опонент скіпав енергію. Хоч що він і робить, зазвичай. Ну так. Ну, загалом, я згоден з паном Рудом. Карта сильна. Одна з найсильніших. Мені хотілося б вже з нею пограти, тому що оцей архетип, який юзає She-Hulk, який юзає Sunspot, який юзає всі подібні карти, які, ну, зв'язані з цим архетипом, скажімо так. Мені подобався завжди. Інколи я там намагався з ним грати, він прикольний. Я б хотів би ще от, ну, для різноманіття спробувати і Red Hulk туди запихнути, тестувати з ним, як це буде грати. Тому що скіпнути хід, знизити коз для She-Hulk, апнути того ж там ще раз Red Hulk і Sunspot бахнути, ну, це виглядає як хід. Ну, ти ж, ну, якщо ти скіпаєш, то він не бафається. Це треба, щоб саме опонент скіпав. Ага, ой, вибачте, я обісрався. Тоді ні, ну, все одно імба. Все одно імба, але не маю я що додати. Класно, треба тестувати. Я думаю, в різні деки воно може зайти. Ну, в якийсь вузькоспеціалізований, типу, я не знаю, типу дестроїв різних там і тому подібного. Не піде, звісно, очевидно, але як гудкарт піде в багато різних деків. Наш хела така виглядає з-за будинку, така, о, привіт, я тебе знаю. Я теж тільки про неї подумав. Я вам що можу додати? Я думаю, що карта сильна, але дуже багато буде залежати від мета. Якщо мета
от якраз в цей період буде така, що там ніхто не буде скіпати енергію, всі будуть грати там максимально money efficiency, юзати всю енергію на максимум, то ну, у цієї карти будуть проблеми. А якщо там будуть, якщо залишаться популярними інші наути, які ну, на даний момент куди не збираються уходити, вони тобі спокійно в конквесті чилять і почувають себе відносно добре, судячи з тої мети, яку штампують Snapzone, Untap, там все добре. З такої точки зору, то Red Hulk буде дуже сильним. Але знову ж таки, дуже багато залежить від мети. От Данчі якраз сказав, що використовувати свою енергію максимально, але ж часто буває таке, що ти не можеш це зробити, ну, ніяк. Ну, я розумію, що коли гарний захід, або там туди-сюди ти граєш часто це. Але є, наприклад, саме Destroy ZX-23. Буваєш ту енергію, ну, ти знищуєш її, але не маєш що зіграти. Типу, і мені здається, що часто буде, коли в опонента він хоче зіграти щось на четвертий хід, він мусить грати трійку. Або двійку, одиничку. Ну, такі грає всі чотирку, буває, такі добре. Буде, да, на п'ятий хід він може зіграти трійку. Буде. Так, ну, тому мені здається, що ця карта така трохи сильніша, ніж Барон. Я, якщо можна поставити оцінку, я 8 її ставлю спокійно, тому що це дуже гарна карта. Я постав би навіть 9, пане Денчі, що ви поставили. Ну, я думаю, що це тверда вісімка. Якщо мета заходить прямо під карту, то це дев'ятка хороша. Окей, далі передаю слово пану Денчі, я пропоную представити і почати наступну карту. USA Agent, ongoing, мінус одна сили за кожну карту, вашу карту, яка знаходиться в цій локації. Якщо чесно, я чомусь думав, що Патріот це агент. Трошки профакапився в цьому місці. Не знаю, це гірше, ніж Максимус. Це такий лізард на мінімалках. Я не знаю, ну, це ні, ну, давай так. Якщо ми беремо якусь Саурон-колоду, то, ну, це сильно. 2-6 під Сауроном без негативних ефектів, 2-6 це добре. Але питання, чи вистачить карт, щоб створити якусь нормальну колоду навколо Саурона. Я не кажу зараз про Шурю, бо, ні, ну, стоп, ну там, в принципі, Зеро в Лізарда, тут, в принципі, можна давати Зеро в Агента і замість 2-5 отримувати 2-6. Я скажу так, я б за цю карту гроші не заплатив би, ну, токени я маю на увазі, очевидно, такі гроші я б точно не заплатив. Вона виглядає дивно, вона виглядає, ну, вона наче і має право, звісно, на життя. Вона, от, як US Agent є антикапітаном Америкою в якомусь сенсі, так і карти це є антикапітаном. Хоча, чесно кажучи, що капітан Америка у снапі кал, що це антикал виходить, але при цьому теж кал. Ну, таке, не подобається. Ну, мені не подобається ця карта. Я, в принципі, не фанат архетипу Сауронівського цього. От, але і карта загалом. Ну, вона як ти кажеш, Денчі, може йти. 2-6 це добре по силі, якщо там ефект прибрати, то воно може нормально йти, але. Ну і плюс у нас є локації різні, які там або роблять текст недійсним на карті, або там ефекти там не працюють. Тому, ну. Може піти, але так я не знаю, мені не дуже подобається. Ну, це Лізарда замінює. Якщо ви закидаєте. Так, я от тільки Денчі це, я зразу хотів це сказати. Це найкраща заміна Лізарду, тому що Лізард має мінус 4, коли опонент забиває цей, ну, свою сторону. Звичайно, що не завжди опонент це робить, але тим не менше, що він це робить, це буде 2-1. Ця ж карта навпаки. Ти, коли граєш Шурі, у тебе в тій локації одна. Максимум дві карти можуть бути. Плюс, зазвичай, коли ти граєш Шурі, це Саурон, це Зеро. Цю карту ти віднімаєш, і це 2-6, а не 2-5. Звичайно, вона за токени, але я думаю, вона буде десь 3 тисячі коштувати. І Шурі замість Лізарда вона сідає прямо супер класно. Того, що навіть якщо ти не виключиш її онгоїнг,
вона все одно буде 2.5, 2.4. Тобто, ну, це прекрасно. Це прекрасно. Ну, а потім для Шурі. Бере мені сотку поки. А, ну, ти на Шурі сотку, я поняв. Все, я минулого сезону не міг ніяк добитись 95-го. Прийшов Шмигель, каже, бери Шурі. Я взяв Шурі, добив сотку, пішов чилити в Конквест. Все. Ну, яку б оцінку ви поставили? У мене 6 з 10. Пане Денчі, Я це думаю між п'ятіркою і шістіркою. Ну, типу, Лізард. Лізард — це який у нас пул? Це ж, здається, навіть не пул 3. Чи я помиляюсь? Пул 2, так. Пул 2. Це пул 2. Або пул 1, так. Це пул 4. А це буде, скоріше за все, пул 4. Якщо, звісно, на СД кукуха не злетить остаточно, і вони такі, давайте ще й п'ятим пулом зробимо. Ніколи в житті. Ну, типу, якщо це випаде рандомною картою зі спотлайту, прикольно. Ну, купувати це буде навіть за 3К, це буде максимально неприємно, але якщо, типу, всі будуть на цьому катати і доведеться, то це знаєш, буде скидаю токени і ридаю крокодилячими сльозами. Ну, я не знаю. Ну так, це якби так чисто там в спотлайтах нормальні карти ще її просто забрати, щоб було, то може. Але навіть, знаєте, якщо так подумати, і навіть якщо ти ставиш дві карти на цю локу, у тебе три карти на локації, то 2-4 це, в принципі, ну... Mm-hmm. Ну, це сильно. Для Шурі це must have. Думаю, я вам зразу кажу, Лізард піддають по чому. Я ставлю 5. Карта... Ну, я теж п'ятірку. Ну, давайте, 5, да, я теж ставлю. І це карта буде грати, але вона вузько буде грати. Але в тому, але там, де вона буде грати, вона непогана, скажу так. Не найгірша, не погана, в принципі, хороша в якомусь сенсі навіть. Але да, давайте далі. Біла вдова. Додає з одною силою Wide of Skies до сторони опонента на цій локації. Це імба, на мою думку, тому що Wide of Skies — це у нас інші карти тут отримують мінус одну силу. Мені здається, це імба за два таку дурню засрати локу супернику на 1-1. Типу, понятно, що Destroyer це може прибрати. Якщо у тебе є ще Люк Кейдж, то ти просто засрав і поле супернику, і ти йому, і карти інші засрав на цій локації, які, в принципі, якби локацію стає важче виграти, тому що у тебе і мінус одне місце, і ті карти, які тут поставиш, вони теж будуть трошки попущені. Тому виглядає дуже-дуже непогано. Єдине, що навіть, мені здається, виправте мене, походу навіть Люк Кейдж не потрібен. Ваші... Не потрібен. Ваші інші карти тут отримують мінус одну силу. Тобто не потрібен тобі Люк Кейдж, якщо ти поставив білу вдову. Тобто взагалі ти просто чилиш. Ти ставиш білу вдову, яка 2-2 сама. У ворога засирається місце у суперника. 1-1 карта створюється. І йому ще і засирається. Навіть без цього це непогано. Але на додачу до цього у нього ще й по мінус одній силі всі карти отримують. Мені здається, це імба. Не знаю, звісно, що ще зараз кажуть хлопці, але я б цю карту взяв би. І мені здається, вона дуже прикольна. Краще, ніж Чорна вдова, на мою думку, дуже-дуже непогано. Це набагато краще, ніж Чорна вдова. Це буде, мабуть, гратися з Дебрі. Тому що ти засираєш одною картою, засираєш другою. В людини вже обмежена кількість туди, куди ставити свої карти. Ставиш ще якусь, допустимо, арморку і... арморкою, ну, типу, туди в локацію з White Widow, і все, ту локацію він програє 100%. Ну, більше, добре, 90% він програє ту локацію. І мені здається, що це дуже сильно. Стати в неї прекрасні. 2-2, ще й мінус 1 опоненту токен, плюс мінус 3. Тобто, якщо так порахувати, то це 2-6, те саме, що тільки що було, тільки без мінуса тобі, плюс ще забиває локацію опоненту. Це дуже сильно, це... прям, блядь, ну, супер сильно, як на мене. Ну, я думаю, що так, це буде в кожній майже колоді. Супер сильно. Я дивлюсь в цілому на цей сезон, і мені здається, що вони намагаються
оживити якийсь дісрап, щоб, ну, типу, у опонента горіла дупа не на шостий хід, а прям всю гру. Щоб там і, не знаю, гладіатор ламав якусь важливу фундаментальну карту, і барон Земо тирив ресурси, і там Йонду ще щось підбивав. Ну, я не знаю, це напевно буде настільки брудна мета, що, ну, свинками стануть усі. Навіть ті, хто не дуже хотів. Ну, карта дуже сильна, я б, напевно, якщо оцінювати, то я б, напевно, дав 8 балів, але я не вірю, що вона от такою от доїде до, якби, до релізу. Мені здається, що править будуть, що або саму вдову змінять, або її поцілунок, ну. Може, вдова буде 2-1? Якщо не 2-1. Ні, мінус, це вже 2-0. Ну, 0 для неї, як для персонажа, не варіант. Може, буде вона 2-1, а відеокіс буде 1-0. Якось так, щоб понерфлять теж. Ну, моя оцінка 9. 9 точно. Стабільно, сильно. Я вважаю 7 бой, але моя оцінка 8 буде теж. От. Поки так. Їдемо далі. Рут, бери собі валю. Щось таки сказав страшно. Так, Валентина. On reveal. Додай рандомно 6 кост карту до своєї руки. Дай їй мінус 2 кост і мінус 2 сили. Що нам треба? Майже всі шестірки гарні. Будеш тягнути Агату, будеш тягнути Золу. Еліот. Будеш тягнути 4-0. 6-0 Еліот за 4. Прекрасно, чудово. Ну, добре, це така карта. Теж знову клятий рандом, клятий Бен Броуд, клятий Хардстоун. Його в нього порушення якоїсь мозгової активності, діяльності, розуму в плані того, що він хоче зробити цей просто клаун фієстою всю гру і просто, блядь, я не знаю, ну я кажу, просто будемо записувати відосики на двоє глядачів, блядь, в печі. Ну, Жеконда буде дивитись, і Антонсен, да, все правильно. Ах, чудово, прекрасно, ця карта. Ну, вона рандомна. Я не можу нічого говорити, тому що в якийсь момент вона буде гарна, в якийсь погана. То, що ти даєш мінус 2 кост, це овер того, що вона отримує мінус 2 сили. Того, що за 4 зіграти того ж самого Халка, червоного Халка, якусь шестірку. Да, є погані шестірки, є якісь там нуліки, ну, той самий Нали, коли ти граєш не на дестрої. Але ти береш це в руку для чого? Для, не знаю, для Локі. Для Локі можеш взяти це в руку. Прикольно. Ну, таке. Тобто за 3 ти можеш, наприклад, якщо тебе квін же стоїть, Валентину кидаєш, тебе шестірка за 3. І всього вона має мінус 2 сили. Ну, це сильно, коли гарна карта. Це похуй, коли погана карта. В Локі, якщо вона погана, ти просто Локі заміняєш її на іншу карту. Додатковий дров, можна так сказати. Тобто, мені здається, для архетипу Локі вона буде класною. І в цілому, може, десь ще заграє. Ну, я би поставив її там 5,5, десь так. Ну, це більше, ніж середня карта, але не дуже далеко втікла. От. Ну, я згоден, в принципі, з тим, що казав загалом по Unroot. Я б її оцінив, правда, на 5. Але, ну, додавати тут сильно щось не буде. Єдине, що скажу, мені, ну, у мене таке вже відчуття, що у SD вже закінчилась фантазія, вони просто це слово рандом і просто вставляють якісь варіанти туди і випускають карти, тому що півкарти, які виходять, або там в датамайнах, або ще десь, вони от рандом. І воно якби в такій рандомній грі, те, що ми мільйон раз казали. Багато рандому у грі, які і так багато рандому. Ну, типу, це все, що можна сказати. І ставлю її 5. Карта дійсно виглядає непогано, але рандом. У нас же ж є міраж. Ну, типу, навіщо нам друга міраж? Так ти 6 кост тягнеш рандомний, а міраж просто в опонента краде щось. Ну, не краде. Ну, вона краде найслабшу міраж карту. Керрір. Але вона краде карту, яка якби задумувалася як корисна, коли опонент збирав колоду. Mm-hmm. І ще й бафає на плюс 2 сили.
Не знаю, ну. Ти, окей, в Локі під Квінжетом добре. Ну, я Квінжет не часто знаходив на Локі, так що. Для мене це просто скіп. Але, ну, я не знаю, ну, типу. Як на мене, то, ну, краще вже Міраж юзати, якщо у вас є, і не морочити собі голову. Якщо є, так. Ну, так, біда в тому, якщо є, якщо нема, то... То візьміть краще Міраж і скіпніть Валентину, отак. А якщо там будуть обидві в спотлайті? Ну, таке, повний набір виходить. Скільки б ти її поставив? Там Локі, Валентина і Міраж. Я не знаю, ну, нехай... От якби не шість кост, то я б, напевно, влупив четвірку, а так, ну, нехай буде, не знаю, нехай буде шість. Ого. То, напевно, навіть багато для мене. Ну, окей, їдемо далі. Далі пропоную Денчі представити карту, яка називається Яет Си Аядіаи. Якась така цікава назва дивна. Red Guardian on reveal прибирає текст з найменшої по косту, посилі. З найменшої по силі карти опонента тут. Тут підрозуміється, що в локації. Як багато лоу-кост карток ви знаєте, які є... А, ну окей, забув. Low power. А, добре. Я не знаю, що мене так на кост потянуло. Low power. Окей. Забув. В серфері супер класно. Того, що ти можеш виключити... Там... В серфері он ревіли. Пох. Ні, я про те, що ти кидаєш цю карту до свого серфера і маєш більше контролю трошки над опонентом. Плюс ти виключаєш абілку того, що тобі може... Він не потрібен. Чого? Ну, поясни, от навіщо? Ну, от як багато карток, які будуть онгоїнгом, і з яких буде сенс, що ти їх вимкнеш? Мені от в голову Забу. Приходить одна така карта, це Iron Man, напевно. От Iron Man мені приходить в голову. Плюс мені одразу, ну як людині покаліченої дестроєм, я одразу думаю про X-23. Типу, вона хоч і не онгоїна, але її тоді якби ефект пропадає. Ну, ти граєш на дестрої, і тобі не подобається, що в Щеліка є армор. Як варіант, можна так працювати. Ну так, це залежить від того, проти чого ти граєш. Ти можеш виключити санспота, що буде неприємно опоненту. Ти можеш виключити, ну які там. Ти можеш Дедпула виключити, поки ще не встигли його знищити. Не було. Ну, мені здається, це дуже непогана карта, ну, абілка непогана. А не було до третього ходу, поки ти будеш вимикати, то вона вже і розкачається, а може вже буде не найменшим костом. Не завжди, але якщо ти будеш грати вже в ту локацію якісь карти, щоб не було стопалась з розвитком, щоб її ремовнути текст, ну, такі. Ну, може зіграти. Ну, ставте з ваші оцінки, я... Я поставив би... 5.5, насправді, мені здається. Прикольна механіка. Ну, вона... Це прикольний контроль. Такого, мені здається, у нас ще нема. І мені б цікаво було пограти з Яєдом. Дєдом. Микита пограє з дєдом. З дєдом Яєдом. Я не знаю, типу, коли виходила Равона три костилі, то, ну, я тоді сидів такий, о, це буде прикольна техніка під серф. І так і було. Це була дійсно прикольна техніка під серф. Ця техніка, наскільки вона прикольна під серф. Я не знаю, я поки... Не знаю. Ну, типу, якщо у вас є... Якщо ви зустрічаєте багато якихось там... Забу... Стоп, а як воно буде працювати з Darkhawk? Ну, я думаю, що вона буде брати вже яка сила вже є на локації. По факту, так, по факту. Я думаю, що вона не буде пробафаних Нала і Даркока анігілювати. Я думаю, тільки те, що по факту є. Тобто, якщо якимось чудом там була, мені вдалося поставити Нала на перші ходи, чи він вилетів випадково, то там Red Guardian можна буде його попустити. Але так, ну, напевно, ні.
Ну, але це цікаво, тому що, наприклад, на локації може стояти одна Міс Марвел. На локації може стояти там ще якась одна карта, яка тобі неприємна. І ти спокійно її офаєш. Типу, ну, я поставив її 6,5, бо в потенціалі, мені здається, що вона може зайти в якийсь контроль такий цікавий. Сера. Цікава думка амбасадора Сери, звичайно, може він би навіть поставив її туди. Також Терфера може його поставити Сери. Ну, цікаво, цікаво. Мені дуже подобається сама абілка, але як вона ще буде працювати, треба уточнити цей момент, чи нуліки, які вже набрали силу, вона буде, типу, їх офати чи не буде. Скоріше все ні. Можна офати, наприклад, того самого Вонга. Ще щось таке можна офати, це цікаво. У них не так багато. Ну, таке, таке. Ну, тому 6,5. Ну, може це за велика оцінка. Ну, 6,5, так. Так. Може це за велика оцінка, але мені дуже подобається абілка. Так, і наступне у нас це варіанти, які знайшли в датамайні нові. Перші це два нових Ultimate варіанти, Silk і White Queen. Перше скажу про Silk. Є вона у нас вже Ultimate чи ні? Не пам'ятаю. Але точно є White Queen. Там такий гівняний, який подобається багатьом, варіант Venomized, який мені не подобається. От. І цей варіант теж не скажу, що краще, але це вже другий варіант на одного і того самого персонажа, якщо що, то виправте мене, хлопці, в Ultimate. Це, типу, так і задумано, у нас є ще такі карти, які мають два Ultimate варіанти? Ні. Мені здавалось, прикол Ultimate в тому, що є якийсь один унікальний варік, типу, на карту. А причому, що вони не завезли і так багатьох якихось варіантів Ultimate на інші карти. Там є доволі обмежена кількість карт. Може карт 30, може трошки більше. Але їх там не так багато, насправді. От, і вони вже завозять White Queen, другий варіант Ultimate. Ну, я не знаю, мені здається... Я не зрозуміло. Я не розумію, на що прогрівати Антонса так жорстко. Я не... Тому що, ну, типа, для чого це робити, коли у тебе ще 300 карт, які потребують свого Ultimate варіанту, а ти робиш... Так само, він гадує цю історію з 5 варіантами Нала в спотлайтах. Які нахуй нікому не здалися в кількості 5 штук. Хтось один собі забрав, а далі просто тримається за голову, коли йому випадає другий, третій, ну, цим знаменитим рандомом. І я не розумію, для чого це робиться. Ну, хай буде, може комусь цей більше подобається, ніж той, що Venomized. Але і шо, блядь. Будь цікаво почути, що Антонс думає з цього приводу. Антон, запиши в коментарях, можеш матюкатись. А на рахунок Silk, ну, це повна. Ну, добре, це щось типу в стилі, не пам'ятаю, як фільм називався, там, де Скарлетт Йоханссон. Я зрозумів. Пам'ятаєте, так, да, та. От щось такого стилю, але мені не... за це 5 к давати. Та, привид... Це ж по аніме, так, Та. Я ще досі не брав ніякого Ultimate варіанту, поки не планую, поки всіх карт не буде, типу, а ті карти випускаються дуже часто. А у тебе що, немає цього легендарного Ultimate варіанта на Шторму? Він сам мені прийшов, та він легендарний. Ну, він ж є. Він є, але так, я його не брав. А поки і не планую, а такою швидкістю, як вони випускають карти, то я близько не буду мати ніякого Ultimate варіанту до смерті цієї гри через півроку. Та. Тому я буду, але не Silk точно. Точно не цей варіант, є варіанти набагато краще. Ну і давайте пройдемось по взагалі варіантам, які у нас там приходять. У нас тут Денчер руки на стіл, одну тільки бачу. Сподіваюсь, не 3, я 3 бачу. Там 4. Я бачу Капітан Марвел, Клоаку і Америку Чавес на даний момент. І... Ну, непогані. Вони... Мені би до колекції. Мені непогані, люблю Денчика Хіпо, мені здається, хороші варіанти у нього. І загалом. Добре, Анджела якась таке. 5. Анджела така собі, Корвіус Клеїв, ну, таке щось непонятне. Барон Земо за БП класний. Абомінейшн прикольний. Ну такий брутальний, мені подобається цей Абомінейшн. Тому що в нього зазвичай варіанти такі, типу, якісь. Так, непоганий варіант. Не знаю, мені з цих подобається Абомінейшн, Барон Земо, Блек Свен прикольна. Ну, Ден Хіпо, вони поза конкуренцією, вони просто прекрасні. І Корвус Глейв, ну, непоганий. Так, йдемо далі. У нас такі хмілічі є. Дедпул класний, подобається. Октопус. Ну, таке. Ну, незвичний, прикольний. Мені Дедпул нагадує Капхед.
Ага, я такий. Або Маріо такий, типа. Бо це бомба з Маріо, така ніби та що. Геркулес прикольний, обидва варіки по чомусь. О, пам'ятаєте таку карту Хавок була? О, дивіться, мені теж зробили варіант. Клас, супер. Я не пам'ятаю. Геркулес це щось з Манчікіну. Виглядає ніби як Манчікін. Але і такий варіант теж прикольний. Ну, такі чоловіки без футболок мене не приваблюють, так би мовити, тому купувати його, звісно, що не будемо. От Ехо і Дедпул з цього всього мені більше всього подобається з цих 9. Окей, йдемо далі. Хобгоблін. Ух, яка індійська. Але у мене є два офігенних варіанти на Хобгобліна, тому ХЗ. Invisible Woman прекрасна, прикольна. Ви на Джефі подивіться. На Локі. Джеф той, що посередині, дуже класний, той, що з зубами класними. І Локі прикольний. Угу. О, Мієк це для Денчі, бо він забрав цю карту. О, клас, Мієк, Ден Хіп, мені подобається, я його... Мабуть, єдиний, хто забрав цю карту. У нас спільнота. Та ні, я думаю, ні? Нас більше. Ні, да, я б забрав знаю. Би теж за... скільки? Ще 200? Ні, ні, Мієк. Саме карту, Мієк. Саме карту. Мієк. Так, далі. Окей. І далі. Міраж непогана. Міраж непогана, Проксима прикольна. Червоний... Яєд, теж оце є якісь да. Права прикольні. Яєд Суяої. Да, прикольно. Ну, лучші варіанти мені не подобаються в цілому. Вони якісь ці однотипні, так би мовити. Просто чел летить з канатів, робить якусь позу, і він ніби в трико реслера. Це банально, скучно і не цікаво. Це саме як спорт-варіанти. Ну, типу, теж таке собі. Можна якось було краще. Сіні старці... Які подобається реслінг? От іменно, в тому-то і суть. Я просто знаю, що... Я розумію, що такі лучадори, я знаю, що в них там своя, так мовити, релігія в лапках. Але вони всі однотипні. Ну, саме ці варіанти. Якщо би подивитися на тих лучадорів, які в житті є, то в них кожного костюми ультракласні і ультравідрізняються всякими додатковими штуками, які їх історію показують. А тут, ну, трико. Червоне, синє, біла зірочка, клас. Ого, перший раз таки бачу. В дужках ні. Окей, йдемо далі. Рокслайд 10-15 з 10. Просто це найкращий рокслайд в грі, як на мене. Це прекрасний рокслайд. Це заявка на ультимейт. Від прекрасного малювальника. Прекрасна карта. Скарлет прикольна по-своєму. Мені більше піч Момоко, Скарлет і рога впадають в очі. Хоча всі ці Скарлет варіанти. Всі Скарлетки прикольні по-своєму. Так, да. Шкода, що карта не дуже популярна. Рога прикольна. Так, рога, от рогу цю треба забирати, мені здається, бо в мене, по-перше, нема варіанту, дякую на неї, по-друге, це дуже гарно намальовано. Денче, якби от одну карту міг з цих обрати, яку б ти б обрав? Даже і не знаю. Що б я обрав? Так, далі у нас ідуть от такі 9 карт. Блін, Сноугард, класна карта, класний варіант, треба обов'язково забирати. Сілк непоганий, єдиний, мабуть, варіант сілк, де в неї лице не перекосойобане і вона нормально виглядає. Да, прикольно. Спайдермен теж класний. Ну, Спайдермен Татура класна. Сіра, до речі, дуже незвична для мене, вона якось така, ну не виглядає як зазвичай сіра. Я попрошу він, а хоча може на себе... А, вибачте, вони там чи як. Вони, так. Мені дуже подобається, що піч Момоко, може я так помітив, але зараз в неї набагато якісь більш... прекрасніші роботи, ніж до того було. Так, да, я думаю, вона просто раніше він. Це ж вона, да? Піч Момоко, це персик Момоко, мабуть. Персик може Момоко. Може і він. Може і він. Окей, вони непогано малюють, от, але... Да, мені здається, раніше, оце, пам'ятаєте, ще на Псайлок дебільний варіант, який був в Конквесті, блін. Оце набагато краще, мені здається. Хоча Тетянка сказала, що це просто прекрасно, не знаю, ще там хто скаже, що це просто прекрасно, але мені це подобається теж найбільше. Микита щось сьогодні вкусила, він вирішив душити Мехіпа, а піч Момоко. Да, я люблю Денхіпу, не знаю, хто... Чекайте, знайдіть хоч один раз, хоч десь, де я щось сказав погане в сторону Денхіпа. Я чекаю, поки хтось таке знайде, це, ну, будь ласка, не асоціюйте мене з тими людьми, які ненавидять Денахіпа, хейтять його, я за Денахіпа з дитинства. Першого Денахіпа свого намалював 16 років. Так. Дивіться, дивлячись на всі варіанти саме, які є на цій картинці, якщо не брати Валентину Юс, агента, їхні звичайні, мені здається, тут найкращі всі, ну, всі дуже непогані.
Бач, остання Валентина така собі. Титанія крута, Синг Веномайст крутий, Інфінал цікавий, бо він, якщо буде 3D і анімований, він крутий. Ні, саме цей. Всі решта Веномайст варіанти, окрім цього, окрім Джаггернаута, йдуть. Ну, добре, і ще може Тифоїдка. Крім Тифоїд. Ні, повна хуйня. Косма Веномайст повна хуйня. Тут Шторма класна, Таскмастер класний, Титанія. US агент, Річ, Інфінал. Кажу, якщо вони будуть крутитися анімовані, ну, тобто в золоті чи там червоні ці бодинці, це буде дуже гарно. Так, і ще у нас ось такі от 6 варіантів. White Widow, ну, мені подобається, не знаю. Кажіть, що хочете, мені обидва ці варіанти подобаються, вони прикольні. Власне, я нічого не бачу, ти нічого не перевів. Що? Я не бачу, що ти б змінив картинку. У мене показується досі Шторма, Таскмастер, Інфінал. А, о, тепер є. Ти альтабнувся, мабуть. Забу. Знову класний варіант на Забу. Дуже схожий на цей, що в цьому спотлайті, до речі, зараз. А, все решта, хіп. А тобі як, Денчі? Не хіп. Не хіп. Згоден. Забу хіп є. Білу вдову ще не намалювали. Згодом, це головний мінус цих варіантів. Якби був хіп, то це інша справа. А так, ну, таке. Можна взяти на заміну, поки хіпа нема. Поганяти трошки. Дивіться, я не знаю, загалом патч, ну такий як патч, нічого такого, багато рандому, довезуть нам хіровий бандл, знову нам показують, непогані, хороші варіанти, але те, що хороші варіанти, це не заслуга, я вважаю, SD, це точно не їх заслуга, це заслуга людей, які це малювали. От, прекрасно Дена Хіпа нам тут показали, більше в мене, ну якби, якихось коментарів, напевно, нема. Денчер, що ви скажете? Що я можу сказати? Ну, буде цікавим цей сезон. Ну, цей, який ми тільки що дивилися. Того, що виходять цікаві карти. І в них цікава механіка. Знову рандом трошки присутній. Але. Він всього в одній карті, виходить. А інші карти можуть дуже цікаво вплинути на мету. Тому я радий, що трошки змінюється. Що не... що ці абілки їх будуть цікаві. Та й все. Сезон бруду інкамін. Все, що можна сказати. Окей. На цій прекрасній, чи не дуже прекрасній, скажімо, навіть краще так, ноті будемо завершувати. Дякую всім, хто дивився, хто був з нами. Обов'язково пишіть, можливо, чи ми згодні, чи не згодні, і що, де ми знову, де Забарскар знову обісрався. А також нагадую вам про нашу MCU-спільноту. Приєднуйтесь, якщо ще не приєдналось, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на пана Руда Струмера і вже і ютубера. Я додаю всі його канали в описі, свої канали додаю. Будемо раді бачити вас у нас, якщо вас ще там немає. На цьому я прощаюся. Панове, якщо хочете фінально щось сказати нашим глядачам, то зараз саме час. Удачі в конквесті, владарі. Пане Руде. Всього найкращого. Дякую за перегляд. Дякую. Все. Бувайте.